однозначно плюси, тому що були покращені для частини міста умови. Окрім цього, за кошти уряду Німеччини було закуплено медичне обладнання, швидкі тести, тобто на протидію з ковідом для трьох амбулаторій міста, приблизно на 1,8 мільйона гривень. Так, і ну, це тільки розвиток медицини, сприяння уряду Німеччини за сприянням усіх. А тоді було сказати про тести. Це було в рамках проєкту? В рамках проєкту, так. У всі сім були закуплені швидкі тести. Це ті, які будуть ремонтуватися? Так? Вони вже використовувалися, тому що це ще на старті цього проєкту. Вони були закуплені також і аналізатори, і кардіографи. Все використовуються амбулаторіями, які зараз переїхали, ждуть переїзду.